ніхто нічого не пропонує. Крім нас, ми запропонували план дій, давайте його приймати. Є під нього голоси – приймаємо. Немає – давайте свої. Ніхто не дає, всі говорять, треба відправити, не відправить, і це стабілізує ситуацію. І тут погоджуюсь з колегою з радикальної партії, не стабілізує. Тому що замінити одну людину на іншу, і що зміниться? Потрібно йти план дій, покроковий, до чого ми йдемо. Ми його приймаємо, і всі контролюємо, і йдемо. А якщо його немає, то коли? Скільки будемо приймати? А я вам зараз скажу. Ті, хто хоче, але який вихід? Ну, просто... ті, хто хочуть відправити уряд відставку, не хочуть навіть голосувати за наступних. Будь-хто там буде. Чому? Тому що це буде дестабілізація. В нас призупиняються всі міжнародні відносини, в тому числі і фінансові. Як тільки в нас зупиняються відносини з МВФ, зразу призупиняються відносини з Світовим банком. Чекайте, і з іншими. У нас вже призупинені, наскільки нам відомо, відносини з МВФ. Не призупинені в нас відносини. Ну, ми чекаємо. Скільки місяців чергового траншу? Сім місяців. Останній транш був 7 місяців тому. Ну, але процес іде. То в чому... Процес іде, а так він взагалі зупиниться. Процес іде.